Друзі, привіт! 28 червня. Зроблю такий простий, коротенький огляд, чисто по другій теплички. Як ви знаєте, я в ній вирощував розсаду. До речі, хто не знає, хто тільки підписався, можете передивитися канал. Там є відео, де я вирощував розсаду, як її закаляв. Це ця сама друга тепличка. Розпочинаємо ми з розсади, це у нас помідор. Сіємо прямо в ґрунт, ну коротше, відео там є. До речі, дуже цікаве, можете подивитись. Після розсади вирощуємо огірок. Але кожен рік буває по-різному, буває помідор, буває баклажан. Цей рік огірочок. Коротше, ось він такий. Тепличка наша 8 на 15, це у нас друга. Скажу вам, скоро прийдеться опускати, тому що майже вже під, ну не майже, а скажу вам. До речі, вона теж у мене затінена агроволокном, але верхушки вже, бачите, впираються. Але плівка ось, ну тут якби не сильно багато, де сантиметрів може 10. Волокно, так знаєте, висить над плівкою. Це від сонця. Агроволокно чіпляємо в усіх теплицях від сонця. І непогано притіняє. Так що, давно я знімав, я там не пам'ятаю, коли. То огірочки були ще невеликі, але зараз, як бачите, такі вже непогані. Так що, ось такі вже пасенки. Пруть, скажу, що дурні. Рвемо їх. І вуса. Такі ось. Ну, сьогодні я роблю чисто у четвертій теплички, так що друга буде на завтра. Сьогодні вона вже постоя в нас так. Ось такий огірок. Сьогодні пообрізав листя. Десь прибрав 3-4 листки на кожному стеблі. Огірочок сьогодні збирали. Тому такий поки що висить. Посаджений він на агроволокно. Плотність 50. І у нас трошки тут інша схема посадки, не так, як у нас там у третій і в четвертій. Тут посадив я, ну самі бачите, як бачите, 30 на 30. Два рядочки. Але так скажу вам, не сильно економно, не сильно вигідно. В один рядочок, як на мене, буде краще. Більше блізе просто. Так що кругом прибрав я 3-4 листочки. Зараз вечором це все приберемо. Ось Ярик прибіжить десь. Позагрібав мені це все. Да і все. Сьогодні працюємо чисто в четвертій. А це так сьогодні покажу вам. Те, що в мене тут виросло. Бо скоро будемо опускати його. Бачите, він вже геть під верхом. По-доброму розповім в наступному відео, що я даю. Як годуємо його, так щоб огірочок у вас був до самої осені. Тому це буде інша тема. Ну а на цьому дякую. Далі буде. Всім пока.